ефірі телеканалу «Алікс ЮА». Випуск новин в студії Анна Чаровата. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію в місті, області, Україні та світі – на передовій і в тилу. Далі у хроніках воєнного стану. Сили оборони Запорізького краю продовжують нищити ворога, який вдається до підступних обстрілів мирного населення. За наявною інформацією, російські окупаційні війська все частіше обстрілюють як тимчасово окуповані населені пункти Запорізького краю, так і підконтрольні українській владі. Відтак, у Гуляйполі 13-річний хлопець та дівчина отримали поранення від вибухової хвилі. Підліткам надали необхідну допомогу. Поліція здійснює розслідування кримінального провадження щодо порушення законів та звичаїв війни. А у місті Пологи під час гасіння пожежі у будинку було знайдено 7 тіл людей із колото різаними ранами та ушкодженнями термічної дії, що може свідчити про те, що жінки та чоловіки піддавалися катуванням. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». За інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, станом на вечір 27 березня 2022 року підрозділами Сил оборони Запорізького краю знищено 71 окупанта, 13 поранено. Знищено 4 бронетранспортера, 2 автомобілі, 2 бойові машини піхоти і 1 броньовану розвідувально-дозорну машину, а також 2 122-мм міномета. У тимчасово окупованих російськими військами населених пунктах Запорізької області доступ до інтернету та мобільного зв'язку суттєво ускладнено. Наразі в деяких містах працюють тільки стаціонарні телефони. Таким чином окупанти намагаються перевести місцеве населення на російських операторів. Аби залишитися на зв'язку із рідними, ми радимо спробувати підключитися до національного роумінгу, який дозволяє перемикатися між мобільними операторами і шукати той, який все ж таки працює. Бої тривають. Моральний стан ворога низький. Протягом цієї ночі і ранку було успішно відбито атаки ворога, але бої тривають на напрямках населених пунктів Гуляйполе та Запоріжжя. Морально-психологічний стан військ ворога оцінюється як вкрай низький, але злочинне військово-політичне керівництво Російської Федерації, знаючи реальний стан справ своєму орденському війську, не відмовляється від ведення війни. Більше того, навіть не шкодуючи свого особового складу, який деморалізований, виснажений та голодний. Такі дії керівництва Російської Федерації пояснюються тим, що свої солдати та офіцери для них просто гарматне м'ясо, яке відправили на свідомо м'ясорубку на нашу землю. Як повідомляють наші воїни, росіяни – боєгузи та нелюди. Вони не забирають тіла своїх загиблих із поля бою. За інформацією командування медичних сил Збройних сил України, окупанти з метою дискредитації Сил оборони України знімають та поширюють постановлені відео з нелюдськими ставленнями, ніби українських військових до російських полонених. Наголошуємо, військовослужбовці Збройних сил України та інших законних військових формувань України неухильно дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Закликаємо враховувати реалії інформаційно-психологічної війни і довіряти лише офіційним джерелам. За інформацією патрульної поліції Запорізької області, поліцейські спільно з представниками ТРО, військовими та нацгвардійцями здійснюють пропускний режим на блокпостах, перевіряють документи, автомобілі на наявність підозрілих предметів тощо. Тому керівництво Запорізької обласної військової адміністрації просить всіх громадян із розумінням ставитися до таких превентивних заходів, адже їхнє завдання – убезпечити запоріжців у воєнний час. Станом на 28 березня втрати ворога складають особового складу близько 17 тисяч осіб, танків – 586, броньованих машин – 1694, артсистем – 302 одиниці, реактивних – 95, засобів протиповітряної оборони – 54, літаків – 123. Гелікоптерів – 127, автомобілів – 1150, кораблів – 7, цистерн з паливом – 73, безпілотників – 66, спецтехніки – 21, пускових установок – 4. Далі про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області. У Запорізькій області на мирне населення Гуляйполя знову здійснено ворожий напад. Окупанти обстріляли десятки приватних житлових будинків, об'єктів інфраструктури та продовольчі магазини. За попередньою інформацією, травмовано 1 людину. На місці події правоохоронці оглянули територію та задокументували факти руйнування від обстрілів і завдані збитки.
28 березня мешканці Енергодара зібралися на мирний мітинг біля Палацу культури, щоб вкотре показати, попри все, місто було і залишається українським. І тут живуть і працюють українці. Люди вимагають звільнити з полону першого заступника міського голови Івана Самойдюка, якого окупанти тримають вже понад тиждень. Енергодарці прагнуть жити у вільному місті під державними прапорами. Тим часом окупанти та колаборанти продовжують спроби дезінформувати населення, роздаючи листівки з обіцянками знижок на комунальні послуги та списання боргів. Закликають співпрацювати з ворогом та надають адреси фейкових новинних каналів у соцмережах. Будьте обачні та користуйтеся лише офіційною інформацією з українських джерел. Міський голова Васильівки розповів, який стан справ у громаді. Ще немає можливості відновити постачання електрики в села Зеленигай і дальні села Кам'янське, Долинка, Грозове. Але вже є світло в Широкому, в Підгорному. Були перебої в селі, були перебої в місті Васильівка, але теж встановили. Вода є. На сьогоднішній день пройшлися по магазинам. В принципі, забезпечення магазинів задовільне. Я не хочу сказати, що там все є, але саме необхідне для прожиття є. Сьогодні було також евакуйовано близько 80 людей, це на автобусі і також на легковому особистому транспорті. Міська рада, волонтери та небайдужі мешканці об'єдналися та разом вирішують нагальні питання на місцях. Останні новини щодо евакуації цивільного населення і облаштування вимушених переселенців. Запорізька єврейська громада надає активну допомогу біженцям із тимчасово окупованих міст. У підвальному приміщенні синагоги влаштували сховище. Користуватися ним під час повітряної тривоги можуть і мешканці прилеглих будинків. Члени команди також організовують евакуацію населення до Румунії, Польщі, Молдови, тримають на контролі процедуру їхнього розселення, а також збирають і доставляють продукти харчування та медикаменти для нужденних запоріжців і переселенців. Ми попали із ада в рай. Благодарим всех вас за то, что вы нас приняли, накормили и дали нам возможность хоть помыться, потому что мы месяц валялись по подвалам. И это, то, что происходит в Мариуполе, этот ужас ни с чем не сравнить. Там было 450 тысяч населения, осталось 150. Там горел театр, туда кидали бомбу, там были тысячи матери, дети, и они сгорели. Их просто выносили трупы. И то, что там мы увидели в Мариуполе, это просто... Мы благодарим, что мы попали в это Запорожье, что нас вывозят и нам помогают. За час війни понад 6,5 мільйонів українців були вимушені шукати прихистку в західних регіонах України та сусідніх державах. З них переважна більшість – це особи, що опинились в зонах проведення активних бойових дій, або через обстріли та бомбардування втратили власну оселю та будинок. Лише за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, станом на 26 березня було частково пошкоджено щонайменше 3840 житлових приміщень, ще понад 780 повністю зруйновані. Тимчасово переміщених осіб приймають як спеціалізовані центри для біженців, так і небайдужі містяни. Зокрема, для тих, хто безкоштовно приймає переселенців, Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову щодо відшкодування комунальних послуг. Власники житла, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримають гарантовану державну підтримку в розмірі близько 450 гривень на місяць за кожну прийняту особу, незалежно від віку, для компенсації витрат на комунальні послуги. На прикладі поясню, як це буде працювати. Органи місцевого самоврядування почнуть формувати реєстр житлового фонду, доступного для розміщення. Якщо ви – власник приватного житлового будинку або квартири і маєте вільну кімнату або поверх в житловому будинку, ви можете розмістити в себе людей, яким зараз нелегко. Для цього вам потрібно звернутися до органу місцевого самоврядування. Подати заявку на отримання коштів громадяни можуть вже на початку квітня. Аби витрати були відшкодовані, біженцям необхідно отримати статус переселенця.
Це управління соціального захисту в тому регіоні, куди переїхала людина, і потрібно туди звернутися і оформити відповідні документи, і нададуть довідку внутрішньо переміщеної особи, і будуть надавати ту допомогу, яка їй потрібна. Тому, щоб зараз з'ясувати обставини і як їм рухатись, можна зателефонувати на телефон гарячої лінії уповноваженого, який цілодобово безкоштовно працює. Також в Україні розпочалося формування єдиного реєстру вільного житла для подальшого його викупу з метою розміщення там евакуйованого населення та військових. Зокрема, як зазначив голова Конфедерації будівельників, зважаючи на можливе зменшення податкових надходжень до державного бюджету та збільшення потреби у воєнних і гуманітарних видатках, важливо розглядати у першу чергу варіант безплатного надання вільної нерухомості в новобудовах. У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області останнім часом. У зв'язку з тимчасовою окупацією частини узбережжя річки Дніпро та Каховського водосховища в Запорізькій області введено обмеження щодо рибальства та пересування водними об'єктами. Зокрема, забороняється переміщення маломірних суден на річці Дніпро та захопленими територіями, а також промислове та спортивне рибальство на об'єктах водосховищ. З метою недопущення переміщення російських окупаційних військ на водних об'єктах області, розпорядженням обласної військової адміністрації забороняється переміщення маломірних суден на водних об'єктах області безпосередньо на річці Дніпро, на Каховському та Дніпровському водосховищі. Також забороняється промислове та любительське рибальство на цих водних об'єктах, на інших водних об'єктах Запорізької області дозволено як промислове, так і любительське рибальство. Будь-які малі річки, притоки, ставки та інше. Фахівці також наголошують, вже з середини квітня розпочинається щорічне обмеження вилову водних біоресурсів на період нересту. Тож рибалкам слід пам'ятати, що на тимчасово окупованих територіях можливі мінування шляхів та мінування прибережних водних смуг. Тому варто бути дуже обережними або взагалі не пересуватись у місцях потенційної небезпеки. Запорізька організація письменників видала невеличкі збірки поетичних творів, присвячені нинішній війні. Письменники Запорізького краю з перших днів війни почали активно відгукуватися на цю страшну віроломну путінську навалу. Вони почали друкувати свої вірші в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, передавати з уст в уста. І тоді виникла ідея, щоб підтримати наших захисників, підтримати всіх наших патріотів, всіх, хто зараз потерпає і плекає перемогу. Ми вирішили видати невеличку книжечку таку кишенькового формату, яка б погріла серце і душу всім нашим захисникам, нашим патріотам, і таким чином зробити свій внесок у перемогу над путлірівською навалою. До цієї книги увійшли твори 16 наших авторів Запорізького краю. Книжки розповсюдять серед бійців Збройних сил України, тероборони, волонтерів та вимушених переселенців. Вірші почали народжуватися від моєї реакції на війну, власне, ще з 2014 року. Тому що неможливо це спокійно витримувати, неможливо не реагувати на те звірство, яке влаштовує окупант російський. Цього року, після 24 лютого, це було настільки понад силою, понад межі, що вірші буквально, ну, як сповіді почали з'являтися. І раптом мої друзі і незнайомі мені люди, волонтери, сказали: «А ми бачимо твої вірші в соцмережах, а чому б не зробити книжку?» І ми взяли, от почали якось думати, як це можливо зараз зробити в умовах війни, видати маленьку збірочку. З Ольгою Олександрівною поспілкувалися, знайшли, ось вона така вийшла друком. Тут буквально 10 віршів, народжених протягом усієї війни з Росією, і найбільше тих, які з'явилися зараз, от з 24 лютого починаючи. Поки ви нас захищаєте, ми можемо спокійно залишатися вдома і навіть писати. Тримаємося, піклуємося один про одного і наближаємо перемогу. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде Україна!